Чеський край, Височина та Закарпаття – от уже багато років надійні партнери. І це без перебільшень. З десяток років співпраці і на рахунку більше 200 спільних проєктів. Разом вдалося реанімувати ряд об'єктів, зокрема соціальної сфери, загальною вартістю у понад 80 мільйонів гривень. Нашій співпраці 12-й рік, і за цей період ми здали в експлуатацію понад 200 оновлених об'єктів у сфері освіти, культури, охорони здоров'я, соціального захисту населення тощо. Наше партнерство з Закарпатською обласною радою нині має продовження, і наразі ми оглядаємо наступні об'єкти, які потребують оновлення та фінансових вливань. Зрештою, ми оберемо серед них ті, які отримають друге дихання вже цього року. Наша частка їх фінансування складає 6 мільйонів корун. Це, як правило, проекти, які фінансуються 50 на 50 органами місцевого самоврядування, це Закарпатська обласна рада, районні ради, і 50% фінансується за рахунок бюджету краю Височин. Сьогодні на ініціативу народного депутата Валерія Валерійовича Лунченка і депутата обласної ради Мирослава Золтановича Білецького я запросив наших колег із краю Височина оглянути кілька об'єктів, які будуть залучені до співпраці і в цьому році. Принципом їх не є політика, відносини людей, співпраця між громадами, між містами і співпраця між державами. На цей раз ми маємо делегацію, яку ми теж проводжуємо, як фонд «Віза», який є основним фондом по фінансуванню між Чеською Республікою Україною, і не лише в співпрацях між краями, а в інших проєктах. Я думаю, що чехи будуть обирати гірські села, села, які найбільше потребують допомоги. Ми маємо оглянути біля 23 об'єктів за два дні і визначитися саме ті об'єкти, які попадуть в пул на виконання 2019 рік. Хущина – один із районів області, де побували чехи під час свого першого цьогорічного візиту. Загалом тут вони відвідали 5 населених пунктів і, відповідно, 5 інвестиційних проєктів їм тут запропоновано. Хуст став першою зупинкою, адже місто – багаторічний партнер Височини. Зараз ми знаходимося біля однієї із шкіл, де ми разом спільний проєкт розпочали будувати харчоблок. В цій школі налічується близько 350 діток. 140 діток харчується, і ви можете собі представити, що в 21 столітті ми цих діток харчуємо у коридорних приміщеннях без жодних умов. Тож торік стартувало будівництво харчоблоку за спільним проектом та відповідним фінансуванням. Хустський навчально-виховний комплекс номер 1 став першим об'єктом, який делегати відвідали. У місті Хусті це третій проект, який ми виконуємо разом з Височиною. Необхідність побудови харчоблоку давно назріла у даній школі. Практично справжнього харчоблоку тут ми ніколи не мали. Розроблена документація, двоповерховий будинок, не лише харчоблока, на другому поверсі буде і актова зала. Понад 5 мільйонів гривень вартуватиме новобудова. Минулого року чеська сторона виділила дещо більше мільйону. Що, до речі, вже освоєні, адже роботи ведуться і сьогодні. Місто ж внесло свою частку, яка наразі складає теж мільйон. Чи таки бути другому траншу партнерів? Якраз і вирішували делегати під час візиту, таким чином перевірили хід робіт, а відтак втілення в життя цього спільного інвестиційного проекту. Щодо керівництва навчального закладу, педагогічного колективу та й, зокрема, самих дітей, які тут виховуються і навчаються, то вони щасливі, що нарешті дочекалися омріяного. Ця структура нам дасть можливість харчувати дітей у нормальних умовах. Я дуже радий, що із жовтня-листопада розпочалося будівництво, і воно вже фактично ведеться активними темпами і тепер. Думаю, що цього року під кришу ми підійдемо і розпочнемо внутрішні роботи. Чеська делегація об'їхала і села Хуського району, окремі об'єкти в яких у черзі на спільне фінансування.